Вітаю, друзі! Це програма «Євроцензор» і я її ведучий Артем Євтушенко. Цим випуском ми розпочинаємо цикл програм, пов'язаних із євроінтеграцією. Угода про асоціацію Україна-ЄС – це наш основний орієнтир. На нього ми направимо всю увагу впродовж півроку. Угода про асоціацію з Європейським Союзом – договір між Європейським Союзом та державою, не членом Європейського Союзу, що створює рамки для співпраці між ними. До областей співпраці зазвичай належить розвиток політичних, торгівельних, соціальних, культурних зв'язків та зміцнення безпеки. Сьогодні ми будемо розповідати про енергоефективність черкаських багатоповерхівок, а точніше, як цього досягти, як ефективно та ощадливо використовувати енергію. Для повноцінної інспекції ми запросили енергоаудитора Антона Ємця. І разом з ним ми проведемо інспекцію цієї багатоповерхівки. Антон Ємець – енергоаудитор, інженер-енергетик. Має досвід проведення енергоаудитів з розробкою енергетичних паспортів будівель в Київській та Черкаській областях з рекомендаціями та пропозиціями щодо необхідності проведення енергоефективних заходів. Також хочу познайомити вас із головою ОСББ цієї багатоповерхівки Володимиром Друмашко та розпитаємо у нього про стан цього будинку. Володимир Друмашко – голова громадської спілки Асоціація ОСББ та ЖБК «На Варті». Очолює декілька ОСББ. Досвід роботи – більше 7 років. Експерт з питань модернізації житлово-комунального господарства. Володимир, розкажіть про історію цієї багатоповерхівки. Свій час, в 1991 році, завод «Хімреактив» побудував для своїх працівників цей будинок. В цьому будинку три під'їзди, 10 поверхів. Бачите, це така звичайна цегляна будова. От. Але пройшло багато років, майже 27 років пройшло. За цей час реально ніхто нормально не опікувався цим будинком. Дах уже став дірявий, да, комунікації вже достатньо зношені. Про якусь енергоощадність взагалі можна не говорити. Да? І люди почали про це задумуватись, да? Щось треба робити, щось треба змінювати. І півтора роки тому приблизно, да, люди прийняли таке остаточне для себе рішення, що пора створювати ОСББ і починати наводити лад в своєму будинку. Щойно ми дізналися про історію цього будинку, а тепер запитаємо у вас, Антон, як енергоаудитор, що ви можете сказати із зовнішнього вигляду? З зовнішнього вигляду будинку ми бачимо, що він клаптиково утеплений, що відсутні вікна на сходинках, ну і взагалі відсутні, скажімо, комплексна термомодернізація. Термомодернізація – це комплекс заходів по утепленню будівлі та модернізації інженерних систем з метою їх проведення у відповідність до сучасних вимог із енергоефективності. Найперший крок – це енергоаудит. Енергоаудит нам дасть змогу зрозуміти, де найбільші енерговтрати в цього будинку і з яких робіт потрібно починати. Енергоаудит – це перевірка, дослідження і аналіз потоків енергії задля збереження її у будівлі, процесі або системі та зменшення кількості енергії, що надходить до системи без негативного впливу на її витік. Перше, що потрібно починати, це, звичайно, усувати всі щілини, деформації, щілини, для того, щоб поверхня була рівною, для того, щоб можна було її потім утеплювати. Товщину самого утеплювача може сказати тільки енергоаудитор. Енергоаудитор займається аналізом ефективності використання енергетичних ресурсів з метою виявлення додаткових можливостей і розробки нових технологій енергозбереження. На цьому будинку ми бачимо клаптикове утеплення, яке люди встановлюють без ніякого дозволу, без ніяких розрахунків. Це просто чиясь забаганка, вони захотіли, вони вважають, що їм буде тепліше. Але насправді законом передбачено СНІПами, ДБНами, передбачені норми, які вимагають дозволу від сусідів, розроблення проекту, заміна фасадного стану будівлі. Цього ніхто в нас, на жаль, не робить. Тому і так відбувається, що в нас є різнокольорові будинки з різними клаптиками, у нас є просто хтось товщини різні, тому, скажімо, сусіда знизу воно відпадає, сусіда зверху воно тонше, вода стікає вниз.
щілини утворюються, утворюються тріщини, будинок руйнується. Якщо порівнювати Україну з Європою, то можна говорити про їхній комплексний підхід вже давно, тому що зараз в нас всі говорять про цей комплекс, про заходи, які потрібно це все об'єднувати. Вони до цього прийшли ще років там 15-20 назад. Вони не починають робити якусь роботу, там чи то термомодернізація, чи то взагалі якісь інші роботи, поки у них не буде проєкт на повний комплекс робіт. Отже, ми в під'їзді. На що в першу чергу потрібно тут звертати увагу? Ну, от оскільки ми зайшли через вхідні двері, на них і звернемо увагу. Вони зі щілинами, видно вже корозію. Ці двері, я впевнений, що вони не тримають, саме полотно не тримає тепло, тому от перш за все на них треба і звернути увагу. Підемо далі. Підемо далі. Ми зупинилися біля вікна. Що ви можете сказати про його стан? Ну, про стан його можна сказати багато, що, мабуть, видно всім, що воно вже, по-перше, розсохлося, по-друге, тут немає одного вікна, немає повітряної камери, тому тут тепловтрати надзвичайно великі. Ну і також ми бачимо, звичайно, що відпала квартирка. Ну от, вікно потрібно замінити. Чи ми спустилися до теплового пункту? Я бачу, тут є вже нове обладнання, лічильники. Які наступні кроки можна зробити на шляху до енергоефективності? Так, ми тут бачимо, що вже встановлений тепловий лічильник. Я так думаю, що в них в планах буде ще встановлювати тут ІТП, тому що ІТП дозволить закрити систему, окремо систему опалення на будинок і окремо той теплоносій, який йде від ТЕЦ або від теплокомуненерго, тут від ТЕЦ. Що можна сказати по лічильнику? Він, звичайно, дозволяє економити просто лічильник на тому, що ОСББ не буде і ОСББ не оплачує послуги, і люди не оплачують ті послуги, якими вони не користуються. А саме це транспортування теплоносія до будинку, тому що в нас в тариф закладено саме тепловтрати і на транспортування, і на користування. Отже, те, що тут стоїть лічильник, в першу чергу говорить нам, що мешканці цього будинку платять за ту енергію, яку реально споживають. Отже, ми завершили обстеження всередині будинку, тепер настав час висновків. Отже, Антон, дайте тепер поради мешканцям цього будинку, як заощадити, як зберегти енергію. Найважливіше, що можна порадити, і найперше, це об'єднуватися. Не юридично просто створивши ОСББ, а об'єднуватись фізично всім людям для того, щоб спільними зусиллями теплити там та термомодернізувати такий будинок. Це досить велика робота, це досить великі кошти. Я думаю, що тільки спільними зусиллями вони цього зможуть досягти. Найперше, що я порадив би почати, це утеплення будинку. Утеплення будинку дає найбільший результат по енергозбереженню. Ну, другий крок – це заміна вікон, заміна дверей, дах, ремонт, утеплення, те, що потрібно, це все може вам надати енергоаудит. Тому що енергоаудит дає об'єктивну оцінку стану будівлі. У нас, як у ОСББ, у нас є свої нові плани, і ми в цьому році будемо їх втілювати. Перш за все, після того, як в минулому році ми встановили лічильник тепла, в цьому році ми хочемо збалансувати внутрішню систему опалення, а для цього ми плануємо поставити балансувальні клапани на стояки і поставити погодозалежне регулювання, щоб все тепло, яке заходить в будинок, було рівномірно розподілено для всіх споживачів цього будинку. В тому числі, якщо наш бюджет дозволить, в цьому році ми плануємо замінити вікна і, можливо, також міжтамбурні двері також замінити. В наступному році будемо вже збирати кошти і запроваджувати комплексне утеплення будинку. Якщо у нас не вийде повністю утеплити будинок, то ми хоча б будемо це робити попід'їздно, використовуючи правильні технології утеплення.
Оскільки зараз Україна максимально євроінтегрується, то в нас і приймаються енергоефективні закони. Це ті закони, які вимагають всі будівлі до 7 місяця 2018 року мати енергетичні сертифікати та енергетичні паспорти. Енергетичний паспорт та енергетичний сертифікат – це є результатом енергетичного аудиту. До 7 місяця 2018 року кожна будівля має отримати енергетичний сертифікат. Що можна про нього сказати, що це за документ? Я думаю, що всі ви бачили на холодильниках, на пральних машинах. Це такі наклейки, наліпки, да, яких там А, Б, С, Д є. Це є рівень енергоефективності даного обладнання. Те ж саме ми можемо говорити про будівлю. В кожному будинку є свій рівень енергоефективності. Зараз в Україні діє дуже багато всіляких програм, як європейських, так і державних, місцевих, обласних, які дозволяють людям заощадити на енергомодернізації. Що роблять ці програми? Це просто відшкодування або кредитної ставки, або ціни за проєктні роботи, щоб люди відчували і підтримку держави, і платили менше за роботу. 2017 року Верховна Рада України прийняла закон України про фонд енергоефективності, який має стати інструментом підтримки ініціатив, спрямованих на підвищення рівня енергетичної ефективності будівель та енергозбереження. У 2018 році фонд енергоефективності отримає 1,6 мільярдів гривень. Загалом на енергоефективність у поточному році витратять 2 мільярди гривень. Завдяки цим коштам українці зможуть отримати допомогу на енергомодернізацію власних осель. З вами була програма «Євроцензор». Цього разу ми говорили про енергоефективність житлового фонду. Побачимось на телеканалі «Віка».